Слава Україні, пані та панове. Рада вас бачити. Не забудьте поширювати наше відео, не забудьте ставити вподобанки, не забудьте писати свої коментарі. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми знали, що ми один з одним, що нас щоразу більше. Дякую всім, хто фінансово підтримує наш Ютуб, і не тільки цей, а ще один наш Ютуб, який називається Студія Форіон. Там нагадую вам кожного понеділка. О 19 годині ви можете долучитися до курсів з культури української мови. Це безтерміновий курс з української мови, який закінчиться тоді, коли небо захоче, щоб закінчилося наше з вами життя. Але життя коротке. Проте ті ідеї, які ми сповідуємо з вами, вічні. І, звісно, вічна пам'ять всім нашим героям, воїнам, яких забрала ця страшна і дика. Московська орда, вічна пам'ять їм і вічна пам'ять моєму побратимові, Ярославу Кондришину, який загинув у боях з окупантами, був членом Тернопільської міської організації Всеукраїнського об'єднання Свобода, належав до спілки української молоді. Також Ярослав Кондришин, Ярко, дуже любив життя, був дуже чесною, людяною, мужньою, україноцентричною людиною. Був дієвим націоналістом і дуже надійним побратимом. Щиро вірив у нашу з вами перемогу, щиро вірив у перемогу добра, жив україною, популяризував українське, славився своїми вишиванками і своїм великим серцем. Працював в технічному коледжі Тернопільського технічного національного університету імені Івана Полюя, був вчителем інформатики і математики. За фахом не описати словами горя, яке ми відчуваємо і яке відчуває родина, героя. Тобто живемо для того, щоб сповнити п'ятий пункт декалогу націоналіста пімсти смерть лицарів. На жаль, змушена знову повернутися до цієї теми, яка стосується мене персонально. Тому говоритиму сьогодні про тих політиків, які об'єдналися в дефамаційній кампанії проти Ірини Фаріон від початку до середини листопада. Звісно, що питання судового розгляду щодо них всіх ще попереду. Але на, на, на цю мить я мушу вас проінформувати, хто найактивніше обливав брудом Ірину Фаріон. Що, врешті-решт, призвело до того, що під тиском силових органів ректор львівської політехніки підписав моє звільнення. До речі, незабаром суд щодо цього. Отже, політики-паралітики або зграя псів, спущених на Ірину Феріон, в перечутті псячих перегонів, септо виборів. Бо на початку листопада ми ще не знали, чи будуть у нас вибори, чи не буде у нас виборів, але соціологію, звісно, всі робили. І як мені відомо, соціологія для них показала дуже невтішний результат, що Всеукраїнське об'єднання Свобода, принаймні на Львівщині, має не менший результат, ніж такий собі політичний симулякр, як Європейська Солідарність. Чому це політичний симулякр? Тому що це паразити на національній. Ідеології і є ще одні симулякри, вони ліберального характеру, це так звані бізнесові рвачі. Вони називаються самопоміччю, і є звичайно наступники партії регіонів. Я їх завжди називала піонерами і жовтенятами, і комсомольцями партії регіонів. Це слуги народів, чужих народів, як ми це вже з вами бачимо з огляду на ці законопроекти, які вони ухвалюють у Верховній Раді. Так от. У дефамаційній кампанії проти Ірини Фаріон зійшлися практично всі політичні сили. Кожен з них намагався кинути у мене камінь, а той камінчик, а то й жбурнути цілу гору. Але, як бачите, стою і тішуся життям, і вперто роблю свою велику справу. Спробую проаналізувати заяви тих, які прозвучали найголосніше. Найголосніше прозвучали вони, власне, через те, що до цієї дефамаційної кампанії були залучені. Усі центральні засоби масової інформації, тобто мої позови проти них обов'язково ще попереду. Тому починаємо із такої депутатки, що належить до європейської солідарності, як Фрис. Що ця Фрис написала? Фрис написала, що вона направила звернення до голови СБУ щодо заяви Ірини Фаріон на адресу російськомовних захисників України. Ну, по-перше, Фрис, вчіть українську мову, ви маєте серйозні проблеми, бо направити. Товариш Фрис, можна табуретку, яка, наприклад, зламалася? а до Служби безпеки звернення скеровують або надсилають. Я розумію, що ваш рівень культури мовлення абсолютно відображає рівень політичний, себто паралітичний. Ця особа пише про те, що, начебто, на адресу російськомовних захисників. З мого боку прозвучали якісь образливі слова. Такі патріотичні провокації, пише вона, мають бути під пильною увагою контррозвідувальних органів, адже пропагують мову ворожнечі та розкол в суспільстві. Тобто мова правди від фриз це мова ворожнечі, розкол в суспільстві. Це насправді, якщо у нашому суспільстві говорять мовою ворога, українська мова суспільство розколювати не може. Вона об'єднує суспільство. Фрис, прочитайте українську конституцію. Фрис, прочитайте про це рішення конституційного суду, що основним консолідаційним чинником і чинником національної безпеки в нашій державі є не московська мова, а є саме українська мова. Мені здається, що при притомній службі безпеки. Ті України саме ваші посили мають бути під винятково збільшувальним дзеркалом, бо саме ви несете в суспільство розкол, стаючи на бік тих людей, які нехтують десяту статтю конституції України, які нехтують мовний закон, які нехтують статут у Збройних силах України, і які нехтують один із пунктів закону. Про Збройні Сили України, де яка у нас мова єдина у війську? Звісно, що українська, переходимо до ще одного унікального персонажа, який належить до партії симулякрів, тобто паразитів на національні ідеї, або їх ще краще як назвати. Ті, які мімікрують сьогодні під українську мову, ті, які вважають, що на Львівщині, зокрема, їх мають сприймати як великих захисників української мови, і ось вони прекрасно усвідомили, що великою небезпекою під час неминучих українських виборів для них, особливо на Львівщині, хто звичайно стане Ірина Фаріон, тому що вони купили монополію, начебто на захист української мови, ухваливши в 2019 році нікчемний мовний закон. Тому що він нікчемний, що він не розв'язав мовної проблеми, і як бачите, у суспільстві мовна проблема навіть в час війни звучить найголосніше. Чи можливо ще якась новина звучала найголосніше тоді, коли кожен недолугий намагався у мене кинути каменем? Чи говорили тоді про те, як один із командирів вишукував наших воїнів гармашів чи артилеристів для того, щоб їх, начебто, нагородити, і тоді туди прилетіла. Московська ракета, ви чули, як усі засоби масової інформації цю новину поширювали? Ви знаєте, чи понесла відповідальність ця людина, яка організувала це шику шикування у прифронтовому місті? Чи не для цього було накинуто на мене цю псячу зграю, щоб приховати добре спланований злочин? Вбивство понад двадцятьох дуже добре вишколених артилеристів. Що ми сьогодні говоримо про це? Центральні засоби масової інформації розповідають нам про цю трагедію, яку зазнали українці. Трагедію, яка насправді зупиняє нашу з вами перемогу. Ні, так засобів масової інформації треба було кричати про Фаріон, тому що Фаріон закликала всіх бути рівними перед законом. Але я переходжу до ще однієї вкрай одіозної постаті. Даруйте навіть складно вимовляти прізвище. Але я назву партії, в яких ця постать перебувала. Тепер вона знайшла пристань у дуже відповідному для себе місті, Європейська солідарність. І ви відразу назвете самі, навіть без моєї підказки, це прізвище. Тобто, це чи не найяскравіший, це феєричний приклад політичної проституції? Отже, ця особа належала до партії зелених. Потім до партії Союз. Потім до партії регіонів, і потім, абсолютно логічно, ця особа належить тепер до європейської солідарності. І прізвище цієї людини. Гончаренко за матір'ю у нього таке прізвище. Батько, здається, коктусів чи як його прізвище, також вкрай одіозна постать українофобського спрямування. Так що ж написав цей Гончаренко? Гончаренко так сказився від сили і правди Ірини Фаріон і її впливу на українське суспільство, що назвав мене за прикладом, Московських царів божевільною. І за прикладом совєтської влади, яка українських видатних діячів, зокрема письменників, через те, що вони голосили правду, також називала божевільними. Пам'ятаєте, як московський цар назвав їхнього філософа Чаадаєва за дуже цікавий твір Перські листи божевільним? А пригадуєте, як нашого видатного українського письменника лауреата Шевченківської премії за найкращий роман 20-го століття Листя з землі Володимира Дрозда? Його також було запроторено до психіатричної клініки і було названо божевільним. І щось дуже мені хочеться задати про ще одного видатного українського письменника Василя Рубана, якого також назвали божевільними. Назвали божевільним через те, що він написав геніальний роман по той бік добра. Так, от, оці люди, про яких я сьогодні оце зараз вам говорю, це люди реально по той бік добра. Вони по той бік, що називається зло. Знаєте, якось я нещодавно вийшла з хати, стоїть мій сусід. Тут мої сусіди усі в шокові від того, що мене у Львівській політехніці прекрасні в Бадерівському виші звільнили з роботи. І ось цей пан підходить до мене і каже фразу надзвичайно містку, і навіть не хочеться далі нічого аналізувати. Пані Ірино, проти вас повстало усе зло. Але ми це зло обов'язково з вами. Поборемо. Е, далі, той, що е, на прізвище е, е, Гончаренко дуже хвалить студентське віче біля Львівської політехніки. Дійсно. Е, не студенти політехніки, а якісь дивні особи, звезені з чужих міст України, які інтерв заледве в інтерв'ю в'язали слова українською мовою, прийшли на акцію проти Ірини Фаріон із гаслами а один із них тримав гасло московською мовою, яке звучить так: хватит, парадов, давай погроми». Це власне те, до чого закликає, очевидно, що Гончаренко. Який каже, історія показує, що студенти першими реагують на несправедливість та виходять на протести, і не чути думку молоді, повторювати досвід часів Януковича. Гончаренко, те, що було під стінами львівської політехніки, організовано лівацькими групами, фінансованими з Московії і з інших ліволіберальних центрів, це не був протест майдану студентського. Це був яскравий зразок. Антимайдану це був яскравий зв'язок. Большевизму у найгіршому його вияві, тільки він зазнав абсолютного і повного фарсу. Але те, що він накладається на світогляд Гончаренка, сумніватися ми не можемо. Позаяк цей так званий політик від європейської солідарності пройшов розкішний шлях від партії Союз до партії регіонів, і цілком логічно до партії Європейська Солідарність, бо очільник цієї партії, що на прізвище Порошенко є співзасновником партії регіонів регіонів входить у п'ятірку співзасновником партії регіонів, і саме в уряді партії регіонів Азарова цей їхній очільник, що косить сьогодні під Патріота, був міністром економіки. Боже, як же ж українська економіка у нас тоді процвітала, коли Порошенко був міністром економіки в уряді Азарова. Далі я пропускаю ще деяких членів цієї політичної сили, бо надто велика для них честь, або я вимовляла їхні прізвища, але все ж таки про ще одного персонажа цієї. Симулякрової партії на прізвище В'ятрович я обов'язково мушу згадати, тому що він поставив під сумнів цитую. Тому я не готовий говорити, що пані Ірина є насправді якимось захисником української мови. А знаєте чому? Тому що вона вважала, що цей закон, за який вони проголосували в 2019 році, ніколи не буде працювати, що ми пішли на якісь неприйнятні компроміси і вб'ємо мову. Так от запитання до вас. Чи працює закон від 2019 року. Це не їхній закон. Оці В'ятровичі, Гончаренки, Фрізи вони украли закон, який зареєструвала Ірина Фаріон 10 січня, 11 січня 2013 року у спілці із представницею партії УДАР, що називається Марія Матіос, відома наша письменниця, а також із. Членами партії всеукраїнського об'єднання Батьківщина на превеликий жаль, двоє покійні вони вже, видатний український письменник Володимир Яворівський і пан Володимир Бондаренко. Також, на жаль, покійний, якийсь час він очолював київську адміністрацію. І закон цей написав дуже відомий і дуже професійний юрист на прізвищі Сергій Головатий. Тому ось це е Порошенківське. Якби це їх назвати, громаддя назвемо їх так менш-більш делікатно. Немає жодного стосунку до цього закону, крім як того, що вони його украли, і з цього закону вилучили усі базові пункти і напхали цей закон абсолютно ліберальними приписами. Через це цей закон абсолютно не працює. Тому що кожного дня ми з вами є свідками колосальних мовних скандалів, і те, що сталося зі мною, коли я сказала правду в очі, зокрема тим, які у війську не хочуть говорити українською мовою, це також свідчить про те, що закон не працює не працює в тій частині, що законом нехтують. А якщо нехтують мовним законом, то нехтують. Основою буття нації, а мова входить у засадничі поняття, конституційні поняття. Для цього досить прочитати преамбулу до нашої конституції. Так от, цей, що має прізвище В'ятрович, каже, що він не готовий говорити, що пані Ірина є насправді якимось захисником української мови. Я розумію, що цього маленького чоловіка. Чка краще, чоловічка, плющить Ірина Фаріон до такої міри, що він навіть вживає неозначений займенник якийсь. Тому я змушена бути дуже конкретна і показати цьому політиканові кількість моїх праць на захист української мови. Отже, В'ятрович, увага, В'ятрович, мовний портрет Івана Полюя, першого перекладача Біблії українською Мовою, В'ятрович, українські прізвищеві назви Прикарпатської Львівщини кінця XVIII-19 століття. Я дуже сумніваюся у ваших професійних історичних здатностях, власне, з огляду на те, що ви не здатні належно оцінити сучасний перебіг історичних подій, але тут історична епоха, від якої максимально залежав розвиток українців у ХХ столітті. Тому що кожне наше з вами прізвище є фокусом нашої етнонаціональної, Національної свідомості. Читайте, В'етрович. Тут Фаріон проаналізувала 5 тисяч українських прізвищ. Далі, В'ятрович, я не є справжнім захисником української мови. Саме Ірина Фаріон перша написала монографію про правопис української мови і про те, що український правопис знищили чужинці. В'ятрович, я змушена назвати вам прізвища тих чужинців. Один чужинець називається Наум Каганович юдейської належності, а інший чужинець називається. Постишев дуже любив носити вишиванки, так як ваш лідер на прізвище Порошенко. Так от оці чужинці знищили український правопис. Тому ви сьогодні, В'ятрович, і навіть досі катастрофічно безграмотно пишете. А Ірина Фаріон про це написала ще щонайменше 20 років тому. Читайте монографія 2004 року. Далі, В'ятрович, я не захищаю української мови. Дійсно, Ірина Фаріон перша написала монографію про отця Маркіяна Шишкевича, як мономова. Творця, не як про літератора, не як про священника, не як про борця, а саме як про мовотворця, того, який чи не вперше в наших абсолютно змоскофілених церквах міста Львова виголосив проповідь. Українською мовою, Маркіян Шишкевич, як мовотворець. Ну, можливо, це вам пособить як історикові. Мова, краса і сила, суспільно креативна роль української мови. Фаріон же ж не захищає української мови. Правда, В'ятрович? ви там з апострофом чи без? Не захищає української мови, мова, краса і сила, 11 половина 19 століття. В'ятрович, шість видань можете собі одне придбати. Тут є спеціально карта, яка, на якій і зазначено етнічні межі України, тому що межі мови це межі нації, межі нації це межі держави, якщо ця нація цю державу вміє захистити, бо такі, як ви, можуть її тільки внутрішньо підривати і знищувати, що ви і робили впродовж усього часу свого перебування у парламенті. Далі е, Ірина Фаріон не захищає української мови. Будь ласочка, мовна норма. Це допоможе вам у формулюванні ваших історичних алюзій і ілюзій. Також і ще одне докторська дисертація: суспільний статус української мови 16-14... Половини 17 століття, ну це надто складний для вас матеріал, тому рекомендую це не так Вєтровичу, як мудрим людям, які заходять на мій YouTube і дуже активно поширюють нашу інформацію. Це, шановне панство, штрих до тих політиканів, які намагалися обвалити популярність Ірини Фаріон, яка колосально зросла саме в період війни. Мені дуже сумно від того, що потрібні були аж такі обставини, щоб нарешті до значної частини українців доходили ці. Аксіоматичні речі, які я голошу впродовж 20 років, переходимо до ще абсурдніших речей: до слуг народу, які просто у фантастичному коїтусі злилися зі своїми так званими на камеру опонентами. А насправді, коли треба знищувати Україну, то вони обов'язково голосують разом Слуги народу і Європейська Солідарність, себто, коли треба було проголосувати. За продаж землі СГ призначення ще до війни, то вони, звісно, проголосували разом, і ціла низка інших законів, які стосуються концепційних питань. Тому їхня опозиційність вона насправді розрахована на дуже наївну публіку. І в тій ситуації, яка стосується стосувалася мене, а насправді україноцентричного середовища України, вони цілком логічно опинилися разом. І це ще раз підтверджує, що у них спільний світогляд світогляд, який сягає часів колонізованої і нещасної України, України абсолютно рабської, України, яка 70 років перебувала. В орбіті совєтського союзу, ну і з половини 17 століття, стала рабиною Москви. і звідси цілком логічна спілка європейської солідарності і слуг чужих народів. І ось ще один слуга народу, чесно кажучи, я ніколи в житті не чула ні його імени, ні Єгор, ні не знала, що існує щось подібне чернів. Що він каже? Публічно заявила, що не вважає українцями тих наших воїнів. Які спілкуються тих наших воїнів, які спілкуються на фронті російською мовою, так звичайно, тому що якщо ти українець, то ти спілкуєшся українською мовою. А якщо ти поляк, то ти спілкуєшся польською мовою. Може чернів мені знайде московита, який спілкується українською мовою. Чи може чернів знайде мені поляка, який принципово спілкується німецькою мовою? Тому що колись німці колонізували поляків, ні, Чернів, так ви пошукайте чехів, які. Спілкуються німецькою мовою, ну тому що німці колонізовували чехів щонайменше 300 років. Так ні, чернів, ви їдьте до Великобританії і знайдіть там англійця, які спілкуються французькою мовою, тому що французи також понад 300 років чавили англосаксів. І Якщо б не англійське селянство, то можливо й Великобританії би не було, тому що саме англійське селянство врятувало свою мову. А е, провідна верства перейшла на французьку. Поки не прийшов його величність Чосер і не написав свої блискучі кентерберійські оповідання. А вже після чосера і Шекспірові можна було легко заводити її величність англійську мову, але такі інтелектуальні речі неосяжні ось для цих людей. Далі, якщо цьому Черніву не під силу збагнути історичні паралелі з поляками чехами англійцями то я змушено йому зацита, зацитувати рішення рішення конституційного суду що російськомовні громадяни україни не становлять Чуєте, чернів не становлять одноцільної соціальної одиниці, такої, що як група осіб має право на юридичний захист, як етнічна або мовна одиниця. А є чернів політичним конструктом, а не юридичною категорією, на яку може поширюватися режим юридичного захисту. Нема в нас російськомовного населення, це не є юридична константа. Тому словосполука, російськомовні громадяни, є виразом зі сфери політичної риторики, що ці політикани і задемонстрували, що перейшов у побутове використання, проте йому бракує не тільки юридичної, а семантичної визначеності. Ну, вибачте, тут же, напевно ще складніше тим людям це зрозуміти, що ж це таке. Семантична визначеність, і він, так як заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки закликає СБУ України здійснити перевірку висловлювань Ірини Фаріон. Чернів, Ви вчилися у восьмому класі у середній школі. Мені здається, що у восьмому класі у середній школі починають вчити синтаксис. А синтаксис передбачає визначення різним реченням. Так от, в українській мові є речення способу дії. Що це за речення способу дії? Це коли ви вживаєте слово так. Я робитиму це так, як ти хочеш, тільки в тому випадку, коли так і як і між ними стоїть кома українською мовою правильно. Натомість, так як ви формулюєте, це свідчить про те, що у вас в голові абсолютно панує московська модель, тому і такий лексичний блуд. Далі знайшлася ще якась людина про існування якої я взагалі не знала. Ви знаєте, то така Гришина, народ, от що ця депутатка зробила для розвитку української держави? Я вперше почула це прізвище. Що робить ця людина? Ця людина безпрецедентно бреше. Кажучи, що цікаво, слова Фаріон про те, що з нею ніхто не обговорив ситуацію перед фінальним рішенням, просто маніпуляція. Керівництво кілька разів телефонувало Ірині, щоб обговорити з нею це питання. Однак Фаріон проігнорувала дзвінки і подала це так, нібито її навіть не спромоглися повідомити особисто. Ніхто до мене з керівництва львівської політехніки за весь час. Цього дутого, так би мовити, скандалу не телефонував. Ніхто зі мною не спілкувався, ніхто не викликав мене на цю так звану комісію, де обговорювали мою прекрасну поведінку, як приклад для наслідування для всіх. Тому людина на прізвище Гришина безпрецедентно бреше. Коли люди брешуть, люди брешуть тоді, коли вони темні, коли вони чорні, коли вони нікчемні, коли вони заздрісні, коли вони немічні. Коли вони не володіють ні собою, ні світом, коли вони заздрять, коли вони в панічному страхові. І ось тільки в такому контексті могло засвітитися прізвище цієї людини, що Гришина. Далі крутимо подалі до цього хору, до цього хору європейської солідарності і до цього хору слуг чужих народів долучився партія Гомос. Ой, перепрошую, партія голос. Що ж вони тут говорили? Ну звісно, львів'янка Наталя піпа. Ми позбуваємося, каже, ця особа колоніального спадку. Цома мапірнік до вітрака кажуть поляки, до чого тут колоніальний спадок? І стаємо самостійною державою з гідністю. Я розумію, що термін гідність піпа вкрала у мого побратима Юрка Сиротюка, бо до цього часу вони не вживали цього терміна. Відповідно, відбуваються перекоси. Таке дивне слово знає піпа перекоси. Висловлювання пані Ірини Фаріон є характерним перекосами багато років, а зараз мають навіть апогей і пік. Слухайте, це якби студент отак написав, він би відразу отримав нуль. Тобто люди, які нездатні говорити правди, люди, які не здатні називати речі своїми іменами, називають це перекосом, піком і апогеєм, властиво чого? Якщо говорити про апогей, то те, що каже Фаріон, це апогей правди. Чи ви готові до цієї правди? Ні, ви не готові. Ну, тому що ви не вертикальні люди, ви не вертикальні люди, ви горизонтальні. Я коли це все читала нещодавно, я реально розумію, що ми з вами в абсолютно різних вимірах, ми на різних з вами планетах. І я неймовірно щаслива, що те, що я говорю, кардинально відмінне від того, що ви носите у своїх головах. І це прекрасно, що наше суспільство було, врешті-решт, абсолютно адекватно збурене, збурене вашою нікчемністю. Збурене вашою брехнею. Долучилася ще одна політична політичний фантик. Цей політичний фантик називається за майбутнє. Ви уявляєте? Політичний фантик. Що таке політична партія у сильній самодостатній державі? Політична партія це передусім система ідеологічних цінностей. Чому в Америці існують демократи і існують республіканці? Чому в Великобританії існують лейбористи і існують консерватори? Дві партії у провідних державах світу, тому що вони відрізняються ідеологічними підходами. Що слабша держава, то більше у неї так званих партійних проєктів чи політичних проєктів. Якщо ми говоримо про політичну партію в Україні, то стверджую абсолютно в Україні одна єдина політична партія. І ця єдина політична партія називається Свобода. Знаєте чому? Тому що вона базується на відмінні від всіх інших політичних фантиках ідеології, націоналістичній ідеології. Тому удари летять в першу чергу в неї. Тому спочатку треба було знищувати надзвичайно пасіонарного. І дуже самодостатнього політика голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка, так? Пришити йому взяття хабара і ще там чогось. А тепер треба було знищувати Ірину Фаріон напередодні виборів. Отже, що ж ще за один політичний фантик долучився до закидування камінням Ірини Фаріон? Просто, шановне панство, умираю від назви цієї Політичної структури за майбутнє, чи ж це проєкт за майбутнє? Ну того пана, що сидить сьогодні у СІЗО. Прізвище його Коломойський. Знаєте такого? І ось представником цієї партії за майбутнє є такий собі Дмитро. Лубінець, той Дмитро Лубінець, десь там написав, він є захисником прав людини, чи що, то він також звернувся до Служби безпеки з тим, що, начебто, я порушила якесь право, розпалюю ворожнечу. Ну даруйте, я навіть не можу цього повторити. Що цей чоловік Каламойського наговорив? Ну і звісно. Тема кримського розіп'ятого хлопчика у трусіках. Тобто, уявіть собі, рівень падіння нашої політики, коли е, Лубінець і інші е, спираються на московські засоби інформації про те, що, начебто, Фаріон здала якогось студента. Тобто, під час війни високопосадовці в Україні звинувачують громадянку України. Спираючись на засоби масової інформації ворожої країни, ви можете уявити собі щось десь подібне: Москва аплодує, тобто абсолютно типове, і псо з боку Москви у повній злучці із політичними дегенератами в Україні вигадують історію про якогось мальчика в Криму, хто довів, що та людина, яка мені писала, збігається з тією, яку показали. По телебаченню наші дикі вороги. Це ж як треба ницо впасти, щоб з того робити скандал і називати, що Феріон когось там здала. Ну, ви реально здаєте інтереси української держави, ви реально здаєте Україну зсередини. І ці гуманітарні законопроєкти і закони, які ви тепер проголосували у Верховній Раді, свідчить про те, що ви здаєте Україну Путіну, тому що ви денацифікуєте Україну, тому що ви живетеся інформаційними джерелами московськими, а не своїми. Тому що ви переслідуєте тих людей, які реально усе своє життя розбудують. Українську національну державу для вас саме поняття національної викликає ну просто божевільну реакцію, тому що це все вам чуже. Тому що, ще раз повторюю: ви комсомольці і піонери партії регіонів. До спілки з Лубінцем стає собі і Михайло Подоляк, який, здається, хто він там, радник офісу президента. Жорстко про скандал із Фаріон. Цей хайп. Має бути покараний, кричить до мене людина, яка не має жодного стосунку до силових органів. Властиво, за що має бути покараний? Це реально ви маєте бути покарані за те, що ви зумисне всередині країни збурюєте громаду, обріхуєте людину, яка служить Україні більше, ніж ви всі вкупі взяті, бо ви на це просто не здатні. З огляду на свій колонізований. І нікчемний мозок. Апогеєм цього всього жаху був вислів такого собі міністра, що вийшов з лісу. Він дуже захоплюється тими студентами, які вийшли. Він їх, і очевидно, організовував під Львівську політехніку. Що він тут нам розповідає? Він дякує кожному і кожній за небайдужість, вміння відстоювати, захищає, захищати свої цінності. Це фантастична риса українців, студентів і молоді. Ця молодь, обличчя якої лісовий показав перед стінами Львівської політехніки, прийшла з матюковими гаслами і повторюю ще раз з гаслом паради в прошлом: прийшло погромов! молодець лісовий. Прекрасно ви показали свою сутність. Ще скажу про одного прізвища, якого я донедавна не знала взагалі, хто це такий. Здається, стерстирнеко, -стер -стер ну, щось таке. Так от він вирішив протиставити Ірину Фаріон і Арестовича. Фаріон вигнали, СБУ відкрила провадження, Арестович плаче за Пушкіном. Фаріон це вивернутий Арестович із такою ж користю для консолідації суспільства. Виникає запитання: а ти? Хлопчик, властиво, не воюєш. Чи підйомні от всі ці речі для оцього букву уси які я перед тим вам розповідала, шановне панство, мене не цікавлять ці соросівські блазні. Вони завжди були поза моєю увагою. Тепер мені, очевидно, доведеться зробити не одне відео, аби викрити вам згубність соросят, які живуть за чужі гранти, суть, яких полягає в тому, аби. Підривати національне українське суспільство. Отже, шановне панство, практично робимо висновок: всі політичні фантики і політичні паралітики, кинули каменем в Ірину Фаріон. Це для мене велика честь. І дуже тішуся, мене завжди ненависть і брехня, неймовірно мобілізовує на подальшу боротьбу. Тобто я показала вам ланцюг злучки Європейської солідарності, слуг народу, партії Гомос. Ой, перепрошую, голос за майбутнє. Ну і представників влади, які є рупорами думок, ось тих, які сьогодні на троні нашої держави сидять. Висновок, який я можу з цього зробити, конфлікт між природною мовою. Чуєте? Конфлікт між природною мовою та титульною нацією в Україні. А титульна нація в Україні це українці. І українці в Україні не говорять російською мовою. Російською мовою в Україні говорять або яничари, або московити. Це основний і найтрагічніший наслідок окупації України. Росією, звісно, я не можу подякувати всім тим людям, які публічно виступили на мій захист. Тому дякую президентові України Вікторові Ющенкові, який, виступаючи на академії, присвяченій дуже печальній даті в нашій історії голодомору, зупинився саме на цьому Шабашеві, який відбувся біля стін Бандериного вишу. І сказав дуже слушну, річ що йому соромно за тих нікчемних істот, які прийшли під стіни Львівської політехніки. Дякую, Вікторе Андрійовичу. Нам зрозуміло, чому вони вас тоді отруювали. Отруюють і далі не лише український інформаційний простір, а стали розпалювачами війни всередині держави. І прізвища всіх тих розпалювачів війни всередині держави я сьогодні назвала. Далі я дуже дякую Дмитрові Корчинському за щонайменше п'ять відео, в яких він намагався дуже чітко пояснити, у чому полягає суть цієї дефамаційної кампанії проти Іринофаріон. І наголосив на тому, що ми програємо власне тоді, коли будемо знищувати своїх. І що, коли ми знищуємо своїх, ми працюємо на втілення ідеалів пила. Ми самі починаємо себе денацифікувати. Далі дуже дякую Ростиславові Новоженцеві. Ростислав Новоженець колись очолював республіканську партію у Львові, а потім належав до партії Батьківщина. Далі дякую своєму побратимові Богданові Бенюку, директорові театру на Подолі, де він ще гостріше висловився на адресу тих, які і досі не можуть вивчити української мови і не важать, де вони. Далі дякую своїй подрузі Ларисі Ніцой. Дякую нашому видатному поетові, пісняреві Анатолію Матвійчукові, який зробив просто два блискучих, приголомшливих дописи, де він пояснив громаді, чому це все відбувається і хто така насправді Ірина Фаріон. Дякую неймовірно лауреатові Шевченківської премії, головному редакторові найкращого часопису. Просвіта пані Любов Голоті. Далі дякую професорові Миколі Тимошикові, який зробив розкішний допис про те, як цкували колись Івана Франка, як цкували Софію Русову, як цкували Івана Огієнка. Мені дуже приємно перебувати в компанії тих людей, бо від цього цкування я стала лише сильніша. Далі дякую чарівному поетові Сергію Савінові. Савіну за його блискучий допис, звісно, дякую депутатові Верховної Ради першого скликання Валерійові Івасюкові за блискучі міркування на цю тему. Дякую академікові академії наук, директорові інституту етнограф... етнографії народознавства Степанові Павлюку. Дякую докторові історичних наук, професорові Тарасові Чухлівові. Найкращому історикові сьогоднішньої дуби, який досліджує період козацтва. Дякую Героєві України, матері Героя України Тараса Матвієва, ген українців. Про нього ви можете подивитися, поетесі Валентині Матвіїв за її блискуче слово на захист не лише мій, а на захист української мови, яка має панувати всюди. І, звісно, дякую. Директорі видавництва «Астролябія» Олегові Фашовцеві, який у своєму гостро сатиричному і іронічному стилі викрив отих павліків морозових, яких звезли під львівську політехніку, дякую співакові Оресту Орестові Цимбалові за його міркування. І, звісно, дякую величезній кількості воїнів, саме воїнів, які висловилися на підтримку того, що в армії має звучати. Державна мова відповідно до статуту і відповідно до закону. Але особлива подяка солдатові, мінометникові, Мамаєві, а саме Юркові Сиротюкові. Особлива подяка Іванові Лещишинові, який на нульовій позиції від перших днів. Дякую іншим воїнам, які. Робили своє звернення лише під псевдами або лише під іменами. Я це все фіксую, я це все збираю, я це все бачу, і ми обов'язково видамо книжку утвердження української мови. А на завершення я, звісно, хочу зацитувати вам дуже промовистий допис лауреата Шевченківської премії Любов Голоте, аби ви доконечно зрозуміли, що ж це таке було. На початку листопада і до середини листопада, і як нам доведеться з вами це все відмотати. Отже, Ірину Феріон знаю з часу, коли вона та її студенти здійснили чудовий проєкт, створивши влучні актуальні плакати на захист української мови. Шановне панство, до того часу, коли в питанні української мови ми будемо з вами виступати як захисники, ми нічого не здобудемо. Ми завжди будемо в оборонній позиції. На своїй землі це програш. тільки тоді, коли ми починаємо наступати, ми будемо перемагати. Контрнаступ не вдався. Ми зрозуміємо, чому так само і з мовою. Фаріон почала контрнаступ мовний. Звідси пішла дика реакція рабів, плебеїв, як там Тараска Григоровича, раби, подножки, грязь Москви. І ось ця ця грязь Москви у всіх тих політичних силах, які я назвала, і вийшла на поверхню. Це класно. Тобто, виявляється, ці мої ніжні слова стали лакмусом на те, що ми маємо в українському суспільстві, що каже далі пані Люба русифікація досягла таких обертів, що шостеризація інформаційного простору тоді, а це було 20 років тому, сприймалася за свободу слова. А подвійна табаки табачниківщина, а тепер Лісовівщина. Лісу, як там то назвати, не можу в освіті і культурі стала усталеним явищем. Не буду перераховувати все те, значуще і важливе, що зробила Ірина Фаріон, не маючи жодних ресурсів, чуєте? Не маючи жодних ресурсів для поширення своїх проєктів винятково завдяки своїй праці і наполегливості, вона зазвучала на всю Україну. Так тоді з плакатом не знаєш, не розумієш, не шануєш це так само, як і зараз, просто-напросто маючи два своїх ютуб-канали. Далі, що наголошує пані Люба? Винятково завдяки своїй праці на наполегливості, вона зазвучала на всю Україну: стала реальним, ні не гравцем, а бійцем в обороні української мови. Так уже склалося, каже пані Люба, в нашій вітчизні: що рідну мову можна лише обороняти, наступати зась. Одразу прокинеться і дихне вогнем триголовний дракон. Дим словес лукавих затьмарить розум, і очі ощеряться натовп і вигукне. Розіпни. І я цей натовп побачила. І ви цей натовп побачили. Тобто знайшлась юрба, знайшовся Юда, і Пелат знайшовся. Але що було з тим, кого розіпіли? Ну, то він воскрес. Отже, розіпни. Бо хто ж є в українському світі, що був без гріха? Бо всі родом з дитинства, де язик був об'єднувальним і спрямовуючим, а мові у віночку, у віночку мові та у вишиваночці. можна було підтанцьовувати і підспівувати, дотанцювалися. І доспівалися до 0,5 української книжки на українця. Втім, хто хоче знати і має пам'ять, знає, що відбулося в Незалежній Україні з мовою, культурою, книговиданням, нам готували місце на запічку. Майдани зазвучали українськими голосами, з'явилася надія війна, і знову покотилося, що Путін почав війну через українську мову, а не для того, щоб забрати волю і землю. Знову про те, що треба адорувати російськомовних громадян, які навіть народжені і вивчені в Україні після 91-го року ніяк не спроможуться визнати, усвідомити і засвоїти державну мову. Хочеться лагідної українізації. Хочеться профанації і утилізації всього гостронаціонального? денацифікації хочеться. Здається, знову запрацював закон революційних трійок, коли незгодних і невгодних не лише знищували, але й поплюжили безвідмовний метод. Так шістдесятників звинувачували не лише в політичній неблагодійності, їх оголошували хуліганами, гвалтівниками і злодіями. Це той самий випадок, що відбувається навколо Ірини Фаріон. Викликає у мене асоціацію з подіями, які були в Донецьку 2014 року. Пам'ятаєте? Маленьку, тендітну жінку з національним прапором на плечах припнули до стовпа ганьби, натоплював її в обличчя, вигукував прокляті й образи, її кинули в катівню. Ви не знаєте це ім'я? Ви не пам'ятаєте цієї історії? Може, тому так багато тих, хто уподібнюється донецькому сепаратистському натовпу, по суті, зрадників по духу перекінчиків. Без жодних доказів. Нині на адресу Фаріон звучать звинувачення у зраді, її брутально обзивають, принижують і намагаються зламати як людину. Те, що промовляють праведники на її адресу, в сотні разів гірше Засказане сказане неї. її лексика гостра, а ваша брутальна люди, отямтеся, ви ж люди? Та які вони люди, пані Любо? Тобто зуме. Гієна колись вже сказала, що орлиці не сповідаються перед гієнами. Ви хочете вироку? Хочете жертви? Вона є, але не та, якої прагнути. Визнайте, що жертовна праця на мовному полі Фаріон протягом багатьох років її наукової і політичної діяльності безцінна, промовиста і переконлива. Я вірю, що тих, хто це розуміє, багато, я з ними не пригинаймо голови і не мовчимо. Я вірю, що Ірина Дмитрівна чує нас, снаги і сили, пані Ірино, витримаємо, переможемо. Україна понад усе. Чи не так? Вибачте, що було так багато бруду у сьогоднішній розмові, але це було для того, щоб ми з вами взялися до реального очищення нашої країни і перестали бути люди, чуєте? Перестали бути оборонцями української мови, а стали борцями за неї не в обороні, а наступаючи за її абсолютне право панування на нашій з вами світій землі, бо межі. Нашої мови це межі нашої нації, а межі нашої нації формують межі нашої держави. Слава нації і смерть воріженькам. До зустрічі наступного разу.